Олеже Миколаєвич, сьогодні в рамках нашої щотижневої програми «Влада сумчанам» говоримо про такі найважливіші, на мій погляд, речі – це транспорт, дороги, ну і, в принципі, міське господарство, яке постійно рухається, не стоїть на місці. Проте хочеться поговорити насамперед про головне. Міська влада занепокоєна ініціативою перереєстрації 72 комунальних підприємств і 26 державних установ, що розташовані в Сумах, в прилеглі райони – Сосумський, Білопільський і Краснопільський. На апаратній нараді цю інформацію озвучив ваш перший заступник. А звідки інформація і чому сьогодні так схвильована влада міська? Дійсно, ми схвильовані. Звідки інформація? Я можу сказати, що інформація – це від наших обласних депутатів, хто обирався по місту Суми і виконує свої депутатські обов'язки на території міста Суми. Вони до нас звернулися і скажуть, є така інформація. Ну, вони, як обласні депутати, більш все ж таки володіють інформацією, що відбувається в області. Коли ми знали цю інформацію, то ви бачите, у нас питання було таке, що чи можемо ми на місцевому рівні змінювати бюджетний кодекс? Тому що згідно бюджетного кодексу сьогодні 20% ПДФО залишається в області і 20% йде на прямими коштами на державу і 60% залишається на містах, на місцях. От в нашому місті, в обласному центрі залишається 60%. Чи правильно це змінювати і перерозподіляти кошти за рахунок того, що виводити підприємства, якими користуються послугами, яких користуються на території нашого міста і містяни, і мешканці області, на мою думку, неправильно. Чому? Тому що ми забезпечимо життєдіяльність цих підприємств. Вони знаходяться на території міста Суми. Ми працюють тут. Ми не поділяємо сьогодні. Ми забезпечуємо життєдіяльність яким чином? Це каналізації, це тротуари, це дороги, це інші комунікації, які ми повинні підводити. І якщо виникають різні ситуації, повинні відповідні ремонти робити. І всі підприємства користуються підприємствами. Угу. Це приклад. Я не кажу вже про дороги, про тротуари, це легше цей приклад переводити. Олександр Миколаївич, в принципі, основне ви сказали, що 60% залишається на місці. Тобто, якщо ці підприємства виводяться, перереєструються в інше місце, ми втрачаємо, місто Суми втрачає кошти, я правильно розумію? Від державних підприємств 40 мільйонів і від обласних підприємств 60 мільйонів. Але я хотів би сьогодні підвести невеличкий підсумок наших перемовин, нашої роботи спільно з обласною радою, з керівниками обласної ради і обласної адміністрації. Тому що ми сьогодні вранці зустрілися і обговорили дане питання, ми довели нашу позицію і пояснили. Тому що, знаєте, вирішувати питання, господарські питання на трибунах там, і виходити зараз десь мітингувати, це може і потрібно робити. Але нас сьогодні, як міської влади, турбує питання, чи вирішиться це питання таким чином. Тобто, якщо ми зараз сьогодні напишемо звернення, ми там зберемо мітинги і будемо про це казати, кричати, треба фахово підійти і згідно чинного законодавства, згідно бюджетного кодексу, пояснити ситуацію, обговорити її і потім вже приймати рішення. Сьогодні було прийнято рішення, також обговоривши дане питання, що фахівці повинні сісти за робочий стіл, опрацювати дане питання. Є проблемні питання у комунальних установ і підприємств обласного підпорядкування, які знаходяться на території нашого міста. Ми готові їх розглянути. І дійсно, ми допомагаємо лікарням. Ми, якщо я скажу, 4-6 мільйона ми дали на обласну дитячу лікарню, на рентгенапарат, то це правда. Якщо ми більше 6 мільйонів дали на станцію швидкої допомоги, то це також правда. І сьогодні ми готові допомагати також онкодиспансеру, тому що ми розуміємо, що це містяни наші лікуються також там. І треба це обговорювати. Повинні бути спільні програми, спільні проекти, а не спільні вимоги чи вимагательства. Посеред року цього не можна робити. Це 100%. Тому що сьогодні у нас є бюджетні плани, у нас є сьогодні економічні плани, у нас є наші економічні програми. Багато економічних програм під загрозою стануть, якщо якісь кошти підуть. Ну і саме основне, що немає прямого надходження коштів. Все одно буде відповідне вилучення до державного бюджету. І, тобто тут зараз економісти і фінансисти повинні все обговорити. Ну а тепер про приємні події. Сьогодні на маршрут вийшов новий тролейбус. Він курсує за маршрутом номер 5, 12 мікрорайон, вулиця Роменська. Це один із чотирьох рухомих складів нових, що були закуплені Електавтотрансом в березні цього року. Яка вартість нашого придбання цьогорічного і коли решта нових тролейбусів почне курсувати містом? Вартість придбання 5 мільйонів. Одного тролейбуса. Коли інші будуть, ну, я думаю, інші тролейбуси, я обов'язково завтра поїду, подивлюся на ці тролейбуси, тому що це, можна сказати, це не перший новий, а це із останньої партії, які ми отримали по останньому тендеру. Дійсно, для нас тролейбуси важливо, тому що це екологія і це дешевше набагато. Останній, до речі, четвертий буде вже наприкінці місяця, а завтра повинен третій вже прибути.
Хотів би сказати, що ми не зупиняємося на цьому, тому що от я зараз був відряджений, 2 дні працювали ми в Києві, і ці питання були співпраці з Європейським інвестиційним банком. Дуже складно, хочу сказати, це співпраця, тому що дуже великі вимоги, і це у нас іде утеплення і придбання транспорту. Це 22 тролейбуси і утеплення 33 дошкільних закладів, наших дитячих садочків. І там десь 5,3 і 5,8 фінансування мільйонів євро. Дуже складні проекти. Ми йдемо в першу чергу, якби ми переможці по всіх етапах ми пройшли. По першому проєкту одібрані 3 міста, і по другому також 3 міста. Там, і там ми в трійці. Тобто ми чекаємо вже на, в цьому році. Що стосується автобусів, також в цьому році ми придбали 4 автобуси, тільки 4 автобуси, тому що у нас в планах є ще, і ми зараз вже також міркуємо, як це буде у нас далі, у нас 100+ автобуси, чи все ж таки ми візьмемо середньої міськості, такі, як зараз йдуть по окраїнах нашого міста. Тобто ми працюємо над цим. Я думаю, що один із пріоритетів, коли ми кажемо, чи треба змінювати транспортну схему, знаєте, треба змінювати транспортний підхід. Тому і схему треба змінювати. І зараз ми думаємо про електронний квиток, тому що ми вже готові до цього. Олександр Миколаївич, звітуючи про роботу комунального підприємства, керівник озвучив, що в принципі, аби задовольнити потреби містян, сумам потрібно 70 тролейбусів і 150 автобусів. Враховуючи ті проекти, які ви назвали, да, співпрацю з Європейським банком, як швидко можна вирішити проблему, які кошти закладені в міському бюджеті цьогоріч, які плани на подальше? Тобто, скільки років треба, аби закрити це питання? На мою думку, треба 3 роки. Коли кажуть, що 70, дехто каже 100. Раніше було 100 тролейбусів, дійсно так було, але ви бачите, що зараз ми будуємо нову транспортну схему. Ми сьогодні будуємо набережну річки Стрілка, вона буде повністю об'єднувати дві частини міста. Тобто по набережній зараз ставлять нові стовпи, нову тролейбусну лінію кладуть для того, щоб тролейбуси могли рухатися не тільки діагонально, а також могли рухатися і радіально. Тобто це будуть коротші маршрути. Тобто можуть їхати тролейбуси до центру і від центру. І це буде швидше. І я думаю, може і буде і зручніше. Зараз ми рахуємо пасажиропотік, а наступне це буде нова схема. Тому що сьогодні ми вивчаємо не тільки кількість перевезених пасажирів там, в комунальному, ми також рахуємо і приватний транспорт. Ми сьогодні рахуємо, скільки люди, які маршрутами йдуть пішки, як вони користуються взимку, як влітку. Тобто ми сьогодні повністю працюємо над схемою руху всього транспорту і всіх пасажиропотоків по нашому місту. Я думаю, коли зробимо нову схему, вона буде трошки іншою, ніж зараз. Вона буде кращою. І ефективніше буде працювати транспорт. І може тоді не потрібно буде там 100, а дійсно може вистачити оці 70, про які ми з вами кажемо. Один з основних інфраструктурних об'єктів сьогодні, який жваво обговорюється громадськістю, де йдуть роботи, це все ж таки молодіжний центр «Романтика». Яка сьогодні ситуація з фінансуванням, бо кошти ж виділяються з бюджету розвитку? І що вже зроблено? Які перспективи по цьому об'єкту? Я хочу сказати, що це одна із тих реальних справ, які ми завжди робимо, які повинні робити. Ситуація була наступна. Звернулося молодь, звернулося багато мешканців, задавали питання, і потім ще в виборчій компанії казали, скажіть, що ви будете зробити з романтикою? Ви будете її руйнувати, щось будувати. Сказав, молодіжний центр романтика должен молодіжним бути центром романтика. Єдине, що мені ще скажуть, що знаєте, ну не тільки ж там молодь буде, ну дійсно не тільки молодь. Це буде культурний міський центр. Культурний міський центр романтика. І сьогодні, от ми сьогодні проводили відповідну презентацію, вже подивилися, що перший поверх майже готовий. Другий поверх на 50% готовий. І коли мені кажуть, давайте ми в цьому році презентуємо, зробимо, доробимо, я завжди всім кажу, слухайте, є будівельний план і є економіка. Якщо ми в цьому році профінансували на 11 мільйонів, потім на 7 мільйонів, вже на 18, то ми повинні на 18 мільйонів обов'язково закінчити ці всі роботи, і до 31.12.18 року те, що ми запланували, повинні закінчити. І не треба бігти попереду паровозом. Ми ж не в радянські часи живемо, що треба до якоїсь дати щось відкрити, п'ятилетка за 3 роки. Не потрібно цього робити. Якщо ми запланували, що в 2019 році друга половина буде планова здача цього об'єкту, то по-іншому не треба робити. Краще це якісно зробити, безпечно, красиво, ефективно, і головне, щоб його ефективне використання було. Інші об'єкти
такі як театральна площа. Театральна площа, я теж тут якби сприймаю там різні інформаційні заклади, але я хотів би всім пояснити, ви знаєте, знову ефективність використання. Ми можемо зарівняти ці фонтани, зробити, будувати новий фонтан, але ми хотіли б все ж таки трошки по-іншому зробити. Зараз розробляється концепція і проєкт. Ми порахували компанію, яка приїжджала «Імперія води», вони приїхали і кажуть, неефективно переробляти фонтани, які є старими. Ви вдвічі дорожче за них заплатите для того, щоб їх відновити, відремонтувати і побудувати нові. Поруч ми пропонуємо, вже є такий проєкт повністю напроти центрального входу, на всю довжину буде величезний, класний, 12-метровий, довгий, контактний фонтан. Це їхня пропозиція. Але ми думаємо, що ж робити з тими фонтанами, які були старі. Можна їх просто зрівняти з землею, засипати, зробити там газоти і все інше. От це буде неефективно. Є, ми там пропонували і музеї зробити, і це може бути, якщо будуть фінанси, квартал музеїв. От. Головне, щоб були фінанси для цього, щоб був інвестор. І ми сьогодні кажемо, що ми пропонуємо організувати відкритий конкурс. До речі, це не буде конкурс, це буде аукціон. Тому, коли буде концепція, ми вийдемо з пропозицією і скажемо, ось інвестиційний проєкт. Шановні інвестори, сідайте за комп'ютер і платіть нам кошти. Хай це буде 5 мільйонів. І за ці 5 мільйонів побудуємо фонтан. І жодної копійки з бюджету не піде. Ну, я думаю, так це буде по-чесному, по-людськи і по-господарськи. І тобто поспішати в цьому, ну ми могли поспішати, але на цей момент немає концепції, яка була б сприйнята. Ми двічі вже відправляли документи на опрацювання і не погоджували з тим, що зробили. Ну от зараз ще раз працюємо, третій варіант будемо дивитися. Ще один об'єкт – це наш стадіон «Авангард», який тепер є майданчиком для Центру олімпійської підготовки. Там як справи? В цьому році будемо закінчувати ремонт всіх приміщень. Це те, що знаходиться під трибунами, всі приміщення, покрівлю, самі трибуни робимо. І також, звісно, ми чекали все ж таки по державній програмі отримати покриття футбольне поле. Ну, програма ця згорнулася, немає цієї програми. І тому сьогодні 6 мільйонів на футбольне поле залишається питанням відкритим. І це вже тепер залишається на, можна сказати, нашими проблемами. То я з усіма народними депутатами спілкуюсь і кажу, шановні, нам потрібна допомога. Скажіть, яким чином? Я розумію, що програм не існує, але я не думаю, що програми закривають для того, щоб їх не існувало. Програми закривають для того, щоб були інші програми. І я думаю, яким чином нам можна взяти участь, хоча б, наприклад, доріжки ми, це також 4 мільйони, доріжки ми зробимо самі, а все ж таки на поле наступний рік. Ну, наступний рік не можна, тому що там вже трава проростає. І якщо ми в цьому році зробимо поле, то тоді всю подушку, яку ми в прошлому році зробили, треба робити буде знову. От, цього не можна допустити. Тому зараз от вирішуємо такі питання. Але якщо повертаючись до першого питання, яке ми з вами говорили, що якщо буде відповідне вилучення коштів, то як же ми зможемо ці проєкти всі добудувати? Область у нас вперше отримала значні кошти, це майже півмільярда, на дороги місцевого значення. Яка ситуація з дорогами в обласному центрі? Скільки коштів на ремонт міських шляхів передбачили? Що вже встигли зробити? Які плани? Ну, я вам хочу сказати, у мене не інсайдерська інформація, але кажуть, що ця сума вдвічі більша. Да. Ну, можна її буде перевірити, я думаю, ви можете перевірити, ми можемо запити відповідні зробити. Ну, дай Бог, щоб це було і втричі, і в чотири рази більше, тому що чим більше коштів отримає наша область, тим більше коштів отримує місто Суми, і тим краще людям буде жити не тільки в місті, але й в області. Ми тільки за гарні дороги. Що стосується у нас, ми отримуємо 46 мільйонів, тобто 30 мільйонів ми отримали 20 років перемоги. І також по сумам, я зараз точно вам, щоб я неправильно не сказав, тобто це буде 7,9 чи 10,6 на дороги до Нижнього Піщаного і на дорогу по вулиці Чернігівській. Зараз ми там вже ведемо ремонтні роботи, от, відповідно, і чекаємо відповідно фінансування. От. Наші, що стосується наших можливостей, то ми виділили 78 мільйонів на середньопоточний ремонт. І хочу всім пояснити, це не ямковий ремонт. Це середньопоточний, це ми картами по 40% відповідної 100% довжини дороги закриваємо. Повністю картами, як капітальний ремонт. І також ми будемо ще додатково виділені кошти, це біля 40 мільйонів, на капітальний ремонт доріг. Це, ну, як приклад, наприклад, Нижня, Верхня Холодницька. Тобто там уже проєкт готовий і ми готові
по ньому працювати. А чи є в плані фінансування переліки, в переліку дороги внутрішні, внутрішні дворові між мікрорайонами? Ну, ви знаєте, ми останні 4 роки вже не роз'єднуємо це питання, тому що сьогодні, коли ми кажемо, що ми робимо дворову дорогу, тобто дорогу, яка вніж внутрішню дворову, тобто внутрішню мікрорайонну, то коли ми робимо цю дорогу в мікрорайон, то ми вже завжди і робимо дороги, які йдуть в двори. А коли в двори, то це вже йде і далі. І отмостка біля двору треба, біля будинку треба зробити, і підхід до під'їзду треба зробити, тобто йдеться ремонт про весь двір. Ну, ця програма, вірніше сказати, ця ініціатива «Євродвір», ініціатива міського голови, нашої команди, вона сьогодні підтримується мешканцями. Десь ми робимо це плиткою, десь ми робимо асфальтами, обов'язково замінюємо комунікацію. Виникають різні ситуації з внутрідворовими каналізаціями, от, і це треба робити, тому що навіть підхід до під'їзду каналізаційний треба робити, тому що якщо ми ремонтуємо тротуари, то ми повинні робити комунікації. До речі, про тротуари також ми сьогодні кажемо не тільки про внутрібудинкові дороги, внутрідворові дороги. А коли ми кажемо сьогодні про тротуари, то ми в цьому році виділили 20 мільйонів для того, щоб зробити тротуари. І у нас в капітальному ремонті сьогодні Петропавловська, у нас в капітальному сьогодні ремонті, в поточному ремонті, вибачаюся, у нас Іллінська. Це такі основні частини Харківської. І також є ті об'єкти, по яких депутати звертаються, і мешканці звертаються, що ми зробили тротуари, тому що я завжди казав, що у нас більше людей, які не користуються особистим транспортом, які його не мають. У нас більше все ж таки людей, які ходять пішки. На жаль, ніколи на це не звертали увагу. Хоча дороги, я хочу сказати, що от, з відрядження їхав через Пирятин, то всі можуть сказати, що через Пирятин вже можна їхати. Вже можна їхати, там ще дві діляночки залишилися. І я вже, до речі, як приклад, також вже і нашим дорожникам кажу, шановні, давайте швидше, тому що те, що ви сьогодні кажете, що вчора був дощ, мене це не турбує. І мешканців це 100% також не турбує. Мешканців не турбує, чому вчора не було асфальту. Шукайте можливості вночі, до речі, вони вночі працюють, і ми вже ще в минулому році почали працювати вночі. І це, до речі, дуже правильно, тому що це зручніше для мешканців. Ну, ми готові, ми запустили асфальтний завод і новий асфальтний завод. І вже в новому асфальті ми 100 тонн асфальту перший вже виробили, і, до речі, його на проспекті Курському його уплали. Ще не щема, тому що ще оця калібрований оцей щебінь ще не закупили, по-моєму, вони от ще з простого щебня. Коли закупимо калібрований щебінь і відповідно мастичні матеріали, які потрібні для щема, я думаю, тоді вже буде новий асфальт нового типу.